я зараз дуже коротко, вже працює мікрофон, дуже коротко представлю, ну, навіть не результати нашого дослідження, а просто якісь такі основні моменти, ну, щоб задати рамку для рекомендацій, і потім, ну, буду вдячний за більш таких, більш детальні коментарі і по змісту нашого аналізу, і, власне, в першу чергу по рекомендаціях, можливо. Отже, в цьому проєкті, в цьому дослідженні ми розглядали питання місцевого розвитку з точки зору активної участі громад у ньому і з точки зору якби тої методології, того підходу, який пропонує АПРО. Ну і в принципі, практика реалізації цього підходу показує, що є якісь ключові умови, ключові складові, ну, цих процесів активної участі громади у місцевого розвитку. Ну і до таких умов насамперед належать механізми самоорганізації громад, тобто вони мають бути простими, мають бути такими, що вони вимагають якихось там великих і затрат часу, великих затрат грошових, такими, що їх можуть реалізувати, ну, навіть члени громад там у селах, у невеликих селищах, тобто там, де нема, ну, якогось такого значного обсягу там знань і досвіду у цій сфері. Потім також мають бути механізми, ну, механізми обговорень і механізми прийняття рішень і громадою, і вже організаціями громад. Ну і ці механізми також мають бути описані, мають бути якби певним чином інституціоналізовані. Вони також мають бути простими у застосуванні, ну, і мають забезпечувати конкретний результат, тобто щоб якби рішення, їх результати мали певні там конкретні наслідки. Ну, крім того, критично важливим є питання співпраці громади з органами місцевої влади і власне залучення там і громади, і організації громади до процесів планування місцевого розвитку на всіх рівнях, і, ну, якби на базовому, і також вже на вищих рівнях, на там, рівні району або області. Крім того, да, там, важливим питанням є фінансова і управлінська свобода у діяльності організацій громад. Тобто, ну, насамперед, це можливість залучати кошти з усіх можливих, доступних, дозволених джерел фінансування. Тобто це і членські внески, і допомога в різних виглядах, ну і безперечно, це також можливість працювати з державним бюджетом і залучати бюджетні кошти якомога ефективніше. Ну і останнє, якби за там останнє по порядку, але також важливе значення мають механізми управління та об'єктами їх утримування, ну саме тими об'єктами, які були відновлені або були створені в рамках реалізації проєктів громади. Ну, тепер дуже коротко по цих складових. Да? Ну, форми самоорганізації громади. Всі ми знаємо, що їх є там, 4. Громадська організація, ОСМ, орган самоорганізації населення, ОСББ і кооператив. Ну, тобто, я просто думаю, що оскільки дата в нас настільки мало, і напевно, що це вже вам і так відомо, то там я дуже коротко зосереджуюсь лише на проблемах, які ми тут побачили. Отже, да, там, ну, громадська організація – найбільш розповсюджена форма, і власне, її перевагою є те, що, ну, вона дозволяє здійснювати в принципі, повноцінну господарську діяльність, що важливо, да, там, з точки зору реалізації проєктів громади, але вона не наділена, ну, ніякими конкретними там, перевагами, особливостями, механізмами співпраці з владою і впливу на рішення влади. Орган самоорганізації населення, ну, це, в принципі, да, скоріше представницький орган, а не форма самоорганізації громади. І її перевагою є те, що вона забезпечує максимальний можливий зв'язок із владою і, ну, якби певні механізми впливу на рішення влади. Але з іншого боку має суттєві обмеження
у веденні своєї господарської діяльності. Ну, власне, вона не може, наприклад, там, мати у власності майно, також обмежені джерела надходження коштів до неї. Ну, щодо ВСБ, то, в принципі, це форма досить ефективна, але вона так вузько цільова. Ну, і, якби, саме цим зумовлено те, що там, да, використовувати її для якихось більш широких потреб місцевого розвитку, ніж багатоквартирний будинок, ну, просто неважливо. Кооператив виявився, ну, на нашу думку, за результатами нашого аналізу, можливо, найбільш оптимальною з існуючих наразі форм саме для ось потреб участі громади у місцевому розвитку, для потреб їх залучення, тому що чому ця форма найбільш оптимальна, ну, тому що вона дає найбільш широкі можливості і для ведення господарської діяльності, і для залучення фінансування, для залучення коштів. Але, ну, кооперативи не мають, да, там, тих переваг у співпраці з владою, які має ОСМ і частково громадські організації, ну і також якби просто сприйняття, скажімо, да, там, кооператива, зазвичай це все-таки, кооператив сприймається як організація, створена з метою, да, там, отримання певного прибутку або здійснення певної підприємницької, скажімо, діяльності. Тому тут ще такий є аспект. Ну, щодо реєстрації цих організацій, то, ну, в принципі, для всіх форм сам процес реєстрації, він і досить простий, і досить малозатратний. Але, ну, до того, як, власне, підійти до самого, якби, факту реєстрації, мають бути підготовлені, да, там, необхідні документи, і саме їх підготовка і викликає основні труднощі, ну, як показали, да, там, наші дослідження, як показали обвинувачення. Тобто, ну, насамперед, це, да, там, статут організації як документ, який, ну, є досить, да, там, складний для самостійної підготовки, ну, людьми, які не мають спеціальних знань, спеціального досвіду. Ну, і, власне, тому його там, да, дуже часто просто замовляють. Ну, і, власне, це додаткові видатки. Ну, і також, якби, статтею видатків, яка може бути обтяжлива для, ну, організації там у сільській місцевості, наприклад, да, там є те, що всі документи мають бути нотаріально завірені. Тобто, ну, також певні, якби, певні видатки на це спрямовуються. Ну, тепер щодо того, щодо особливості організації. Ну, громадська організація, зрозуміло, її даною можливістю з точки зору реєстрації є те, що вимагається подвійна реєстрація, ну, і, власне, це те, що більші, ну, затрати часу. Щодо органу самоорганізації населення, то тут особлива процедура створення, ну, і її особливістю насамперед є те, що такий орган може створюватися, в принципі, лише за дозволу місцевої ради. Ну, і це створює обмеження, да, там, для створення таких організацій. ОСББ, в принципі, саме його реєстрація не виникає складнощів, і тут навіть його перевагою є те, що на відміну від інших форм вже є типовий статут, ну, тобто, не, да, там немає проблем, менше проблем з його підготовкою, але, ну, знову ж таки, це вузькоспеціалізована форма, яка не може застосовуватися для всіх потреб. Ну і кооператив, в принципі, реєструвати просто, але є досить такі значні додаткові, да, там, спеціальні умови до статуту, до тієї інформації, яка має бути там наведена.